Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем, але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю! Це програма «Без проблем» з Богданом Дубовським. Безгосподарність чи розкрадання бюджетних коштів. Сьогодні ми будемо говорити про конкретний випадок в місті Сміла з гостем нашої студії, правником Вадимом Бурлаковим. Вітаю вас! Вітаю вас, Богдан! Пане Вадиме, нам відомо, що ви ініціатором відкриття кримінальної справи про умисне пошкодження асфальтно-бетонного покриття в місті Сміла по конкретним вулицям, а саме вулиця Перемоги і Севастопольська. Ну, це досить давня історія, яка тягнеться, мабуть, з травня минулого року. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як це саме відбувалося? Так, вона дійсно вже тягнеться більше року. Ви, я думаю, пам'ятаєте ту історію, яка коли черкаські та смілянські активісти разом виявили неякісний асфальт, яким намагались заділати порізані для цього ділянку вулиці. І з травня місяця прошлого року робота встала на півроку. Порізали ці карти і покинули їх? Так, але покинули, і я як водій задався питанням. Місто вважає, що якщо яма буде не круглою, а квадратною, мені буде легше її об'їжджати чи скакати по ній. І в вересні прошлого року я подав заяву і через суд добився відкриття кримінальної справи відносно того, що асфальт порізано, дорога стала непроїзною. До речі, це траса національного, частина траси через місто Сміла проходить, національного значення. От, і коли суд вже призначив до розгляду цю справу про занесення, не занесення до ЄРДР, шаленими темпами, ви пам'ятаєте, вночі її почали засипати чимось на дуже схожим на асфальт. На асфальт. Да. До речі, хочу такий маленький жарт. От смілянський асфальт, його взагалі треба вивчати особливим чином. Він вже має генетичну пам'ять. Він вже звик, що коли сходить по весні сніг, треба тікати з доріг. Але в цьому році зими не було, а асфальт такий втік. Да. Просто так от згадав, що треба тікати, і такий зійшов. І ця справа вже тягнеться півроку, я не бачу особливо якоїсь діяльності там. І як мені стало відомо, як вам це відомо, зараз цю дорогу двічі до неї приступав часник. От, і зараз цю дорогу він типу приступив, виконав, ну, ситуацію по всім дорогам ми можемо поїхати і побачити. Якби особливо по Севастопольській. Якби він її виконав, не було б цього питання. Але асфальт опять втік. Не втримали асфальт на дорозі. І зараз ці ями вже почав, за наявним у вас документом, почав ремонтувати комунальник, тобто за гроші. Нам відомо, що управління житлово-комунального господарства склало графік ремонту доріг на 20-й рік, і ці дві вулиці є в цьому переліку. Так, тобто нашими з вами грошима, знову будуть робити ту дорогу, яку двічі не змог зробити часник. Справа з цього приводу 191 розтрати кошти, десь вона існує, але десь існує, а дорогу робить комунальник. На якому етапі взагалі зараз ця справа? Ну, по 191 я не можу вам Що таке 191? Розкажіть, щоб люди розуміли. Розтрата грошей, які були виділені. Там був і цивільний позов про відшкодування авансу. Я не знаю повністю, тому що я не є стороною по справі. Производство по 277 винесли в окреме провадження. От. Чому це для мене так важливо? Я хочу, ну, таке екскурс в історію невеличкий. Після Першої мирової війни Німеччина дуже багато сил витратила на те, щоб почала будувати дороги. Там є багато міфів і про трудоустрій, але то, що держава, до речі, Німеччина займає друге місце по довжині доріг після Китаю, навіть в Америці менше. Німеччина витратила багато сили, грошей для того, щоб економіка, тобто піднялась активність людей.
люди стали більше їздити, більше спілкуватись. Це середній бізнес, це маршрутки, це маленький бізнес. І це підштовхнуло економіку, і економіка стала возрождатись сама по собі. Автошляхи – це, по суті, є артеріями держави, як судини у людини. Так, автошляхи – це їх держави. Так. Дуже з вами згоден в цьому. Взагалі, інвестиція сміла – це такі, ну… Як можна казати про інвестиційну програму міста Сміли, да, якщо кровоносна система міста взагалі не працює? Це, ви бачите, яке зараз іде будівництво доріг біля Сміли? Да? Так, от їде водій, дорога, що на Київ. Їде водій з Києва по доброй дорозі, виїжджає в Смілу, тух-тух-тух-тух-тух, і поїхав далі на Кам'янку, теж доброю дорогою. І думаю такий, о, яке добре для місто для інвестицій. Да? Тобто, я вважаю, що це має дуже велике значення для міста, особливо центральна частина ця, яка, до речі, є головна, туди повинен йти весь грузовий транспорт. Наскільки я пам'ятаю, навіть були випадки перекриття доріг, да, активистами, тому що весь цей транспорт пішов через центр міста. Наразі ситуація така, що той ремонт доріг, який повинен був виконати підрядник, він його не зробив, асфальту нема, але ж місто за свій кошт ці ями, які там утворились, закриває. Так, але вона закриває їх, просто роблячи цю дорогу не аварійною. Але за наші з вами кошти. Так, да, в котрий раз. От, я бачу, що зараз коїться. Люди просто на себе беруть функцію держави. Не тому, що хочеться, а тому, що вимушені. Ви зверніть увагу, ця ділянка знаходиться на в'їзді, на вході в відділок поліції. Районний відділок поліції півроку ходив і не бачив, що в них під ногами зник асфальт. Вони цього не бачили. Тому от просто скоюються такі от випадки, коли, я можу привести приклад, скажімо так, без фамілії, голова сільради укладає договір з приватним підприємством, здає йому комунальну власність, земельну ділянку. Підприємство її забудовує, як йому хочеться, там так, сяк, там. Я звертаюся до голови сільради, запитую, є дозвіл? Ні, дозвілу немає. Забудова йде, підприємство там гудить шуми. Без документів, без нічого. Так, просто йде, там щось роблять, там собі там ставлять витяжки якісь, там гудуть на все село. Я звертаюся до депутата облради і кажу, будь ласка, посприяйте в тому, щоб голова сільради, як представник сторони по договору, подав до суду, щоб привести договор, розірвати договор, чи привести його до ладу того підприємства. А депутат облради мені відповідає, ви маєте самі право зайти в суд, як третя сторона, і робити ці ж самі вимоги. Я вибачаюся, навіщо ви тоді? Навіщо вся ця функція держави, якщо я все повинен і маю право робити сам? Я знаю, що я маю на це право. Депутати-представники від громадськості, яка їх обирала, і маються теж проводити якийсь нагляд і піклуватись за певні території, де вони обирались. Да, не тільки за ті території. Я не за юридичною консультацією до депутата приходив. Я приходив за справою. Яка, на вашу думку, перспектива взагалі цієї справи стосовно цих двох вулиць, Севастопольської Перемоги? Чи буде вона доведена до якогось логічного завершення? Вона залишиться отак, як є? Якщо місто її поновлює своїми силами, я взагалі не розумію, що там робиться в тієї справі. Тобто вони повинні були часника якось зобов'язати, поновити, якщо... Там же є якийсь договор, вони ж їм не просто так дали гроші і сказали засип піском. Тобто самі посадовці повинні контролювати цю ситуацію. Якщо є якісь гарантійні там листи і певні договірні відносини, то вони ж і повинні контролювати терміни їх виконання. Більше. Є дві відкриті кримінальні справи, 191 розтрати і ще 277 руйнування шляхів. Але місто тепер своїми коштами просто тихесенько затирає цю справу. Я вважаю, що просто хочуть уйти від відповідальності. Якщо вони роблять це власними коштами, мабуть, є... Я маю на увазі кошти містян, нашими коштами. То, мабуть, є якась фінансова зацікавленість закрити ці всі питання. Скоріше, юридична зацікавленість закрити ці питання. Починалось це робитись при пані Федоренко, а поновлювалось вже при пані Цепку. Вози нині там, тому що Севастопольська не проїзна по Перемоги. Трохи закрили ці питання. Це ж нашими коштами. Це ж та сама справа, що її робив вже комунальник. Трохи
перед входом в Нацполіцію, мабуть, щоб їм там якось краще було до роботи добиратися. Пане Вадиме, то ви ж налаштовані довести цю справу до логічного завершення і щоб всі розуміли, хто вкрав ці кошти на цій дорозі? Я дуже буду питатися це робити, але я не сторона по справі, де саме вкрали гроші. Але по своїй справі, по руйнуванню асфальту, я вже двічі звертався до прокуратури області і бачу, що держава в цілому налаштована на те, щоб будувати дороги. І ще раз звертаю увагу, що дороги – це шлях к відродженню економіки, взагалі самовідродженню. І тому буду, мабуть, давайте зараз разом з вами звернусь ще раз до прокуратури Черкаської області з проханням якось посприяти в тому, щоб цю справу не злили, і у зв'язку, що там, скоріше всього, проходять перші особи міста. Можу ще в третій раз написати клопотання, якщо його знову не повернуть в Смілу. Дякую вам за відверту розмову і маю надію, що ця справа дійде до логічного завершення. Дякую, навзаєм. Щоб на дорогах Сміли було без проблем, треба, щоб хоча б одна справа була доведена до кінця і були покарані винні. Без проблем. З Богданом Дубовським.